Надзвичайно приємно було сьогодні в черговий раз зустрітися із нашими місцевими підприємцями. Обговорили питання співпраці, питання в тому числі святкової ілюмінації на різдвяні і новорічні свята. Надзвичайно приємно, що наші місцеві підприємці вже активно включилися і навіть не чекають якихось ініціатив з боку міської влади, вже придбали там обладнання, придбали гірлянди і готові прикрашати місто, прикрашати свої заклади, де вони працюють, щоб всі мешканці змогли відчути цю атмосферу свята, атмосферу Нового року і Різдва. Проблемні питання, які є в підприємців, можливість допомоги з боку міської влади, якісь інфраструктурні моменти, якісь моменти, які стосуються благоустрою, обрізки дерев і так далі. Мені приємно, що підприємці є активними, займають таку активну життєву позицію, дуже відкриті, готові працювати, готові ділитися своїми ідеями, і ми раді будемо їх чути і втілювати добрі наміри і добрі ідеї. Ми говорили про благоустрій, щось трохи змінити на краще. Ті вулиці, щоб вони якісь такі були більш привабливі. Коли от їду десь в інші міста, я завжди звертаю увагу, що так можна зробити і в нас, що можна там навіть прикрасити. Це дуже приємно для всіх, для нас, не тільки для підприємців, для міської ради. Це дуже приємно для всіх наших долинян. Тому що коли дуже гарно вбрано, чи там світиться, чи там воно красивий вид, це нам приємно. І мені дуже приємно то, що все-таки міський голова вважав за потрібне нас всіх підприємців залучити до цього проекту. Можливо, щось потрібно буде і допомогти. Завжди підтримую, я завжди і підтримувала, якісь там заходи. Я вражена, що дійсно нас можна рахуються з нашою думкою, що питаються наші пропозиції. Це мені, я дуже вражена і мені, як то кажуть, здивована.